порядку в громадському транспорті. Всі перевізники, з якими не були розірвані договори, сьогодні отримають листи щастя про все ж таки розірвання договорів, тому що не виконуються деякими з багатьма певні умови договорів, не дивлячись на наше наполягання на те, що в умовах конкурсу, в договорах було вказано про необхідність встановлення GPS-навігації, надання дозволу, точніше доступу до цієї інформації міській владі. Цей пункт не був виконаний, тому договори будуть розірвані всі. На сайті виставлені нові умови конкурсу, положення про конкурс. Будемо проводити новий конкурс по перевізникам. Прошу чернівчан, небайдужих, то активістів вивчати умови, надавати свої пропозиції для того, щоб виконавчий комітет міг їх врахувати при прийнятті нових умов конкурсу.